Що робити, коли не працює плата Powerbank? Powerbank Xiaomi. Плата дала ознаки життя. Був розірваний, там болтався цей вихід USB. Я його підпаяв. Подавав на нього напругу, але вона не йшла. Зараз я під'єднав батарейку і воно засвітився один світодіод. Але така от проблема, коли доторкаюся ось до цієї мікросхеми, вона дуже пече палець, і це означає, що вона замкнена. Напругу не подає на батарею і заряд не заряджає телефон також. Зарядка не йде. Скоріше за все, що реально потрібно замінювати цю мікросхему, так як вона замкнена. Тому так. Комусь це відео пригодиться, хто шукає поломку в своїй платі або що сталося з павером. Тому знаєте, якщо вже гріється ця мікросхемка, то означає, що вона замкнена. Плюс у мене ще і тут гріється катушечка оця L1. Не знаю, буду шукати ще якусь причину, яка може бути пов'язана, але я все-таки думаю, що це вона. Тут безпосередньо потрібно здійснювати її заміну. А замовляти, напевно, десь потрібно шукати таку модель. Там є назва і маркировка. T-Power, так, TP4351B. Ось така маркіровочка цієї мікросхеми. Все, ставте лайки, кому допоміг, чим міг підказати, підказав. Якщо знайду вже дану причину і виправлю її, тоді вже займусь.